Для цього нам потрібно посіяти зерна. Ми з вами посіємо зерна для того, щоб ці зерна проросли. Я вступив у Львівську духовну семінарію. Я подивився усі сліпі прослуховування 13-го сезону «Голос України» і, в принципі, вже можу вам сказати свою думку. Тож, всім привіт, мене звати Коля, ви на каналі «Справжня музика». І почну цей випуск, мабуть, з тренерів, а саме з Юлії Саніної. Цю співачку, мабуть, на шоу чекали і глядачі, і сама Юля цього дуже сильно чекала. Ну, і я чекав. Для мене вона – це просто промінчик сонця у пітьмі. І як людина, і як артистка вона мені дуже і дуже імпонує. Проста, щира і талановита. Повний комплект. Yes! Іван Клименко, судячи з коментів під відео, для багатьох став несподіваним відкриттям на шоу. Та, як на мене, з ним було все зрозуміло від самого початку. Він – людина, яка співпрацює з купою молодих та перспективних артистів. Пише їм хіти і допомагає розкриватися. Логічно, що саме він має себе проявити і на голосі. Чи буде воно дійсно так, побачимо вже на наступних етапах. Я вам гарантую максимальну свободу польоту, а я її підтримую так, щоб ви могли себе проявити на всю Україну. Артема Пивоварова, в принципі, також було дуже цікаво побачити у тренерському кріслі. Дуже я помітив його конект з Саніною. До речі, те ж саме і у Дорофєєвої з Клименко. Скоріш за все, це задум сценаристів, який мені не дуже до вподоби, бо насправді я не розумію, навіщо створювати такі дуети, якщо кожен тренер – це окрема фігура, яка грає сама за себе. Дорофєєва – це єдина тренерка зі старого складу, так би мовити. Говорити особливо нічого, вибачте її фанати, але перше, що спадає на думку, коли бачу її – це штучність. Бо дуже багато нахронності, знову ж таки, як на мене, в її словах та емоціях. До речі, це стосується і Артема Пивоварова. Херсонщина! Взагалі, ось це відчуття награності мене переслідувало від випуску до випуску. Було мало виступів, на яких я не відчував цього. Не знаю, нащо так зробили творці шоу. Ну, чесно, як на мене, дуже пахне нафталіном. Що відбувається з есенцією при додаванні води? Знаєш? Ну і звісно, як не згадати кейс зі співачкою Стася, яка прийшла на «Голос країни» вже співпрацюючи з лейблом «Енко» і безпосередньо з Іваном Клименко. А найцікавіше – це слова Клименко перед її виступом. Вибачте, це просто цирк на дроті. Дуже хороший рівень учасників. Цікаво, хто буде далі. І знову ж таки, я не можу оминути ці божественні рекламні інтеграції. Я вступив у Львівську духовну семінарію. Я не розумію, невже цю рекламу не можна було впихнути якось нативніше? А що з вибором пісень, запитаєте ви? Ну, якщо порівнювати з минулими сезонами, то одразу помітно – немає різноманітності. Що не учасник, так він чи вона бере пісню когось з тренерів. Хоча в цьому є і невеличкий плюс, тому що пам'ятаю, що раніше тренери не дуже реагували на свої пісні. Цього ж разу крутились як скажені. Ну і звісно, мені сподобалось, що дозволили співати авторські пісні. Чи їх і можна було співати? Напишіть про це у коментах. Я прокидаюсь кожний ранок, а в хаті нема світла. У такі моменти, коли хлопець з піснею, яка розривала соцмережі, стоїть на сцені «Голосу», повертають мені віру у те, що це шоу все-таки про голос, а не про піар-тренерів та їхні пісні.
І на сам кінець про сльозливі історії учасників. Вони на голосі були, в принципі, завжди, але, можливо, не у такій кількості. Я не фанат цього, тому концентруюсь виключно на виступах учасників. Втім, цей сезон шоу показують на польському телебаченні. Тому, мені здається, важливо, щоб поляки чули історії українців. Бо треба постійно нагадувати, що війна триває і українці зовсім не в захваті від цього. А ви залишайте свої враження від сліпих прослуховувань 13-го сезону «Голос України». Також пишіть, хто вам сподобався найбільше. А також залиште цьому відео лайк, якщо воно вам, звісно, сподобалось. І підпишіться на канал, щоб не пропускати мої нові випуски. І наостанок, бережіть себе. До зустрічі!